Вона так чекала ладу, а отримала прохладу. Це про російську жіночку, яка про ситуацію, яка сталася з російською жіночкою, яка поховала свого чоловіка, окупанта, а тепер навіть не від представників російської офіційної влади, а від якихось московських активістів отримала втішного приза. Не ладу машину, не 200 тисяч рублів, а якусь дешеву шубу, подивіться на екрані, з гидотного, скоріше за все, штучного хутра. В штучному ж хутрі холодно, правильно? Та буває ж різне, але знаєш, взагалі шуба – це мовітон.